Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мою кухню, на мій канал. Наближаються новорічні свята, Різдво. Я хочу запропонувати вам спекти простий, але смачний пиріг, називається жербо. Рецепт угорської кухні, а так як у нас на Закарпатті багато рецептів з Угорщини, то можна право його вважати і закарпатським пирогом. З горіхами. Вся випічка на Закарпатті печеться з горіхами. Це такий фаворит з усіх інгредієнтів. Зато буде смачно. Продукти для тіста пирога всі доступні, прості. У дріжджі вливаю молоко і загальної кількості сахарю. Додаю ложку столову. Також мука. Муку просіяти. Маргарин або вершкове масло, я беру таке не дуже жирне, розтопити. Одне яйце, цукор, додам трохи ваніліну і все, і замішуємо тісто. Яйце виливаю, чуть солі, цукор, масло я розтопила от до такого стану, я завжди десь отак. Не сильно його аж до рідкого, тому що воно і швидко вистигає тоді, і не перекип'ячує. Так, виливаю з яйцем, змішую, чуть ванілінчику. Це не цукор, це ванілін, тому потрібно трохи. Дріжджі з молоком. Замішуємо тісто. Це 500 грамів десь у мене стільки залишилося. Таке достатньо важке. Жирнувате. Якщо підніматися сильно, воно не буде. Так, в принципі, ну, взагалі-то воно і не потрібно. Ось таке ось тісто, блискуче, однорідне. Кладемо в миску. Накриваємо рушником і залишаємо десь на півгодини. Начинка для пирога. Це у нас волоські горіхи. Їх потрібно або пропустити через м'ясорубку, або перебити в блендері. Цукор і абрикосовий джем. Також фаворит угорської випічки. У мене це абрикосово-апельсиновий. Перший раз, коли я його готувала, я думала, що я більше ніколи його не зварю. Він мені здався таким якимось кислим, приторним. Але чим довше він настоюється, тим смачніший стає. І я слідуючого разу буду робити дві порції. Тому що я вже майже весь випекла для випічки. Він просто супер. От такий от джем. Спробуйте, не пожалкуєте. Тут у мене ще для глазурі я беру отакий шоколад і вершкове масло. Це потрібно подрібнити і розтопити, змішати все. Виливаю джем, цукор і з'єднуємо з горішками меленими. Відставляємо. З приводу форми. Бажано пекти отакий прямокутній, квадратній. У мене розмір 24x24, тому що зручніше буде потім нарізати його. У мене якісний пергамент. Отак, якщо його зіжмакати, він тоді зручніше застеляти. Не вниз, а отак от поверху, щоб зручно було виймати. Моє тісто ось таке. Зараз потрібно його розділити на три рівні частини. Можна зважити для зручності. Тепер кожен шматок розкачуємо
такий тоненький прямокутник. Ще один тут наготовила. Начинку розділити умовно на дві частини і половину викласти на оцей корж. Далі накриваємо другим коржем. Духовку вже можна включити на 180 градусів, щоб грілась. Пішла друга половина начинки. І накриваємо третім пластом тіста зверху. Краї не защіпуємо, просто так от притискаємо і все. Пиріг густо наколюємо так вилкою, щоб не піднімалися бульбашки. І ставимо в розігріту до 180 градусів духовку, мінімум на 30 хвилин. От такий красень я витягла з духовки. Тримала його 35 хвилин. Все-таки начинки баготувати, так що не буду ризикувати, щоб не був сирим. Тепер я дам йому вистигнути злегка. З форми не витягую. А тим часом зроблю глазурі. Я буду розтоплювати, як я вже казала, шоколад із вершковим маслом. Можна зробити глазур таку, яку ви любите. Наприклад, з какао. Ще теплий пиріг. Покриваємо глазурю шоколадною. І тепер же, знову ж таки, не витягуючи з форми, даємо повністю вистигнути нашому пирогу. Пробую розрізати на шматочки. Ось десь такої ширини. Отакими гірками нас подають на весілля. Пироги з різними такими начинками, прослойками, називається кісто, не тільки з горіхами, а з різними кремами. Така краса вийшла. Ну, тут ще не весь, я вибрала тільки частину і спробувала. Показала вам, який він пропікся, хоч і три шари у нас тіста. Саме тісто розсипчате, дуже ніжне. Кислинка в самій начинці, насиченість дають горіхи, як не пиріг, а повноцінний торт. Так що я від душі рекомендую, спечіть, він замінить вам ті такі важкі торти, які перед святами потрібно і так багато готувати, а ще мучитися з тортами, вийдуть чи не вийдуть, як завжди буває. Цей рецепт перевірений, так що пропоную приготувати замість торту. Буде і красиво, так викласти гіркою, порізати, і красиво, і смачно. Друзі, від душі хочу поздоровити вас з наступаючими святами новорічними, з Різдвом, побажати всього-всього самого найкращого. Я впевнена, що ми ще з вами зустрінемось обов'язково в цьому році. Обирайте перевірені рецепти, підписуйтесь на мій канал, переглядайте, заходьте, там дуже багато всіляких є страв, і солодкої, і соленої кухні. Пишіть коментарі, за коментарі, за лайки, дай вам поздоров'я і купу діточок. А ми ще з вами побачимось, пока-пока!